сакура, калина, плодові дерева через тривале утримання теплої погоди зацвіли. Спеціаліст з рослиниста Ванда Сердюк каже, коли садівники хочуть наступного року мати урожай фруктів і ягід, цвіт треба обривати. Не радіти тому, що воно цвіте, бо саме цвітіння виснажує рослини. Стосовно посіву озимих зернових культур, Ванда Сердюк каже, 90% рослин в доброму стані, і ці посіви вистоять, коли вдарить мороз. Можливість рослин виносити морози досить висока, і вони можуть виносити до 20 градусів морозу. Трошки краще переносять заморозки, там озима пшениця, тритикали. Слабкіше озимий ячмінь, він може до 12 градусів. Фермер з Красилівського району Віктор Китайчук восени відвів під озиму пшеницю половину площ свого господарства. Це не краще поле фермера Віктора Китайчука. Однак рослини на ньому виглядають значно дружнішими, ніж на сусідніх полях. Це тому, пояснює фермер, що він посіяв тут восени пшеницю німецької селекції – морозостійку, хлібопекарську, високоурожайну та пластичну до зими. Влітку тонна такої пшениці коштувала 30-35 тисяч гривень, що майже втричі дорожче, ніж насіння українських селекцій. Ця пшениця виживе. За рахунок чого? Я використовував найсучасніші протруйники. Це дасть поштовх для хорошого старту весною. Агроном за фахом Віктор Китайчук каже, тепла погода серед зими не так шкодить озимині, як посушлива осінь, яку сільгоспвиробники мали передбачити, каже фермер. 2019 рік – це рік Меркурію. Рік Меркурію, він завжди посушливий, і цього треба було чекати. Наступний нас рік місяця, він кращий буде. Під урожай наступного року в області посіяли озимих культур на 230 тисячах гектарів полів. Ванда Сердюк розповідає, відведених під озимі та всі зернові площі достатньо, аби забезпечити хлібом, борошном та продуктами з нього населення Хмельницької області. При тому урожаї, який ми отримуємо, от, наприклад, в цьому році це близько 4 мільйонів тонн зерна, це не тільки озимі культури, це всі культури, але озимі дають в межах мільйон 800 до 2 мільйонів. Нам цієї кількості достатньо для того, щоб забезпечити нашу продовольчу безпеку. Сьогодні на поля пішли дощі, за день два синоптики прогнозують більше вологи, а кількатижнева морозна погода сприятиме знищенню хвороб рослин та шкідників. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.